Ще одна гаряча точка на воєнній мапі – Донеччина. Ворог минулої доби обстріляв з авіації та артилерії понад 20 населених пунктів, але силам оборони України вдається вести наступальні дії на певних напрямках, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Зокрема, наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах поблизу населених пунктів Урожайне та Стармайорське. На Бахмутському наші бійці стійко тримають оборону та відбивають атаки противника. Про ситуацію на фронті детальніше поговоримо із Іваном Кирючевським, військовим експертом порталу Defense Express. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго вечора. Пане Іване, а як ви можете от зараз оцінити ситуацію на фронті? Ну, вона складна, але, скажімо так, вольова перевага все-таки за Збройними силами України, ну, тому що це все-таки унікальний випадок, в принципі, військовій практиці, коли є на Бахмутському напрямку, вдається зберігати потенціал наступальний наших військ, супереч тому, що рашисти там переважають і кількісно за живою силою, і за кількістю бронетехніки, і мають більш потужну армійську авіацію, і навіть чіпляються там доволі часто за укріплені. Вони вже навіть після зими 2023 року. Та й власне південь, це теж що така своєрідна, ну, по-своєму унікальна ситуація, тому що росіяни там, ну, супереч тому, що мінних полів там досі лишається дуже багато. Супереч тому, що вважайте, буквально по ходу дії контрнаступу довелося радикально міняти тактику дій наших військ. Замість проривів механізованих частин переходити на формат дій штурмових груп за підтримки бронетехніки. На цьому тлі те, що там є, от, скажімо так, важливі в оперативному плані просування на півдні, це те, що цей результат складно дається нашим військам, але він дається, і це по-своєму, ну, досі неймовірно. В принципі, наскільки насправді наші війська от отримали деякі важливі результати на півдні, може показати навіть те, що вже російські пропагандисти починають бідкатися, що їх залізничні комунікації між тимчасово окупованими Мелітополем і Волновахою починають потрапляти під обстріли нашої реактивної артилерії. А власне, от, це вже, вважайте, перше практично безпосереднє виконання цієї задачі контрнаступу – перерізання так званого цього коридору окупантів. Тобто ситуація складна, але вона, ну, скажімо так, Збройні Сили України роблять усе, щоб її проламати на нашу користь, і вони це роблять успішно. Ну, от ви зазначили, що нашим військовим доводиться і маневрувати, і міняти тактику. А от чи міняється тактика ворога на фронті? Які зараз цілі у росіян? Ну, якщо брати південь, то там росіяни ставляться просування. Пане Іване, як нас чути? На жаль, обірвався зв'язок. Будемо намагатися знову з'єднатися з Іваном Кирючевським, військовим експертом порталу Defense Express. Зараз мені підказують, що зв'язок знову відновлений. Пане Іване, отже, стосовно того, чи міняють росіяни тактику, і стосовно їх цілей зараз. Ну, те, що повторюсь, щодо цілей. От на півдні максимум, що росіяни можуть собі поставити, це просто затримувати просування наших військ будь-якою ціною. Вони це роблять, ну, знаєте, ким так, виснажуючи в першу чергу себе. Бо для них раціональніше було б відступити від тих населених пунктів на півдні, за якими вони ведуть там дуже запеклі бої, там район Стармайорського, Приютне, Роботине, Урожайне, вчепитися за цю так звану лінію Суровікіна і там намагатися давати нашим військам бої на виснаження. Ну, опиратись на фортифікацію таку довго тривалу збудовану, ну, всяке краще, ніж будувати укріплення на ходу. Але чомусь рашисти роблять саме те, що вони роблять. На Бахмутському напрямку там теж таки виглядає так, що росіяни просто намагаються затримувати рух наших військ вперед, тому що, скажімо так, основні наступальні вони бої ставлять хіба що на Куп'янському напрямку, очевидно, там задача. Пане Іване, переходити до якихось стратегічних наступальних операцій, десь уже розрахованих на зиму. Якщо говорити про якісь тактичні моменти, то з великим рахунком росіяни нічого, в принципі, не поміняли.
Ну, і далі використовують цю ставку на ці піхотні штурми, тобто з використанням штурмових загонів, набраних з таких, скажімо так, упосліджених соціальних категорій. Вони далі роблять ставку саме на масу цього артилерійського вогню. Єдине, що вони могли хіба що покращити, це рівень взаємодії між своїми військами. Ну, тому що все-таки тут варто зуважити, що настільки запекло ефективний, ну, по-своєму в чомусь ефективний, як за їхніми мірками, опір на півдні, росіяни дають в умовах те, що не називається збірна солянка. Тобто, коли між собою вимушені взаємодіяти підрозділи, підпорядковані різним там з'єднанням і навіть військовим округам. А стосовно Бахмута, який ви от вже згадали, там протистояння триває вже от майже рік. Бахмут залишається найгарячішою точкою. Хто зараз має перевагу на цій ділянці фронту? Кількісну перевагу мають росіяни. На жаль, це постійно треба наголошувати, тому що, ну, в них просто фізично більше бронетехніки, фізично більше артилерії. Є навіть достатньо потужна армійська авіація, яка іноді може бути поза зоною дії нашої армійської протиповітряної оборони. Але, скажімо так, якщо брати таке поняття ініціатива, як ведення бойових дій, тобто хто вибирає там, де наступати, скажімо так, хто перший має ініціативу при нанесенні вогневого ураження, там ведення контрбатарейної боротьби, то тут якраз перевага належить Збройним силам України. Ну, тут з боку виглядає, якби там шанси сторін рівноважені, тобто, що, скажімо так, росіяни не мають взяти кількістю, а наші війська беруть якістю, поступово їх продавлюють. Ну, просто тут треба розуміти, що якби, ну, наші війська біля Бахмуту, вони наступають, м'яко кажучи, не в ідеальних умовах. Вони буквально роблять неможливо, ну, тому що наступати. Пане Іване, чи чути нас зараз? На жаль, знову обірвався зв'язок з Іваном Киричевським, військовим експертом порталу Defense Express. Оксамитовий сезон в Одесі.